привіт! Спокуття! Ось, ви дивитесь. Сьогодні приїхали на відкриття сезону авіамоделістів. Відкриття сезону відбувалося на справжньому діючому аеродромі. Приїхало багато авіамоделістів зі всієї Західної України. Учасники привезли дуже багато різних літаків, коптерів та планерів. Тут представлені літаки різних категорій. Є маленькі та великі. Є такі, що літають на акумулятори, і такі, що літають на бензині. Було дуже цікаво спостерігати за літаками в небі. Кожен учасник показував свою майстерність. Хтось показував складні трюки на великих літаках. Хтось бив рекорди по дальності польоту на маленьких. А хтось ділився досвідом, як побудувати той чи інший літак. Мені тут дуже сподобалось. Настільки різні були тут літаки, що неможливо відірвати погляд. Крім моделей, тут були і справжні літаки. Ми все ж таки на аеродромі. Уявляєте, як цікаво було подивитися на них зблизька. А ще я знайшла дуже багато нових друзів. Та й взагалі добре провела час. А тут я розказую, що в полі багато ромашок. І я навчилася плести віночки. А також, що на один віночок потрібно 30 ромашок. А з вами була я, Роніка. Якщо вам сподобалось моє відео, не забувайте ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей!